У нас є проблема в Україні, що кожна громадська організація або приватна фірма на сьогодні може поставити в свою назву слово «поліція». У нас є десятки прикладів, коли деякі громадські організації або приватні охоронні фірми кажуть, ми там поліція там якогось Сумщини чи поліція Одещини. І у людей виникає сумнів, вони можуть подумати, що люди, які не мають відношення до поліції, такі мають до неї відношення. Тому ми запропонували прийняти закон, за яким вводиться адміністративний штраф. 1000 або 2000 податкових мінімумів доходів громадян для тих організацій, які будуть незаконно використовувати назву поліція. Закон дуже простий, він не про вплив, він не про владу і розподіл. Тому я прошу всіх депутатів від всіх фракцій, і опозиційних, і провладних, і мажоритарників, і списочників підтримати цей закон одностайно.